Запрошую до центрального микрофона министра освіти і науки України Лілію Гриневич. Пані Гриневич, серед пріоритетних завдань у галузі освіти ви називаєте, зокрема, державне замовлення на гостро дефіцитні спеціальності національного значення. От які в Україні зараз такі спеціальності гостро дефіцитні? І хто забезпечуватиме фахівців роботою, якщо державні підприємства буде приватизовано? Як ви змусите приватних підприємців надавати роботу випускникам саме українських вишів, а на додачу, наприклад, ще й закладів професійно-технічної освіти? Доброго вечора, шановна студія, шановні глядачі. Справді, оце поняття державного замовлення на гостродефіцитні спеціальності виникло з того, що ми диверсифікуємо джерела фінансування, зокрема, професійно-технічної освіти і освіти в цілому. Я думаю, що багато з вас знають про ту ситуацію складну, яка склалася саме з професійно-технічною освітою. А ми маємо дефіцит робітничих кадрів на ринку праці, з одного боку. А з іншого боку, в результаті реформи децентралізації, містам обласного значення були передані, відповідно, більша база для доходів, але разом з тим передані повноваження. І, зокрема, по фінансуванню професійно-технічної освіти. На жаль, міста обласного значення дуже відрізняються між собою за своїми розмірами і своїми доходами. Хтось отримав доходи на 40% більші, а хтось отримав значно менші доходи і не може продовжувати фінансувати професійно-технічну освіту. Тому, оскільки це така доволі кризова ситуація, ми її взяли як пріоритет для того, щоб вирішити цю ситуацію. Тому що не можна допустити, щоб професійно-технічна освіта в Україні просто зруйнувалася в результаті неправильного розподілу повноважень. Вона ще не зруйнувалася. Ні. Бо чути доводиться, що її вже немає. Але нам потрібно зробити цілу низку заходів, і не тільки які пов'язані з фінансуванням. Нам потрібно модернізувати зміст професійно-технічної освіти, щоб те, що готують наші навчальні заклади, відповідало потребам сучасного ринку праці. Бо якщо вони сьогодні працюють на обладнанні 70-80-х років і так навчають своїх учнів, то зрозуміло, виходячи на ринок праці, ці люди мусять доучуватися. Але повертаючись до фінансування, ми запропонували, що воно має бути з кількох джерел. По-перше, діти в професійно-технічній освіті здобувають повну загальну середню освіту. А це означає, що має йти за кожною дитиною певна сума субвенцією на місця, там, де будуть управлятися, відповідно, ці професійно-технічні заклади. Далі, хто на регіональному рівні може їх фінансувати? Це область, бо вона має регіональний ринок праці. І це міста обласного значення, які великі за розміром. Ми, наприклад, пропонуємо не менші, ніж 200 тисяч осіб або міста обласні центри. Вони здатні надавати своє регіональне замовлення для регіонального ринку праці. Але є ще професії, які фахівці, за якими готуються в кількох професійно-технічних навчальних закладів в Україні. Вони є національного значення. Ну, наприклад, залізниця, фахівці для залізниці. Можуть бути якісь гостродефіцитні професії, які виникають на даний момент в прогнозах Міністерства економіки. Отже, це не є статичний перелік, це є перелік, який формується, виходячи з потреб на ринку праці. І тому щороку він має перезатверджуватись. І ще один дуже важливий виклик, що все-таки бізнес і роботодавці також повернулися обличчям до професійно-технічної освіти. Адже якщо ми постачаємо їм фахівців в тій самій залізниці, то залізниця повинна теж докластися до підготовки цих фахівців. Принаймні для того, щоб покращити обладнання і матеріально-технічне забезпечення цих професійно-технічних закладів. Зрозуміло, що ми визначили для себе пріоритетом до кінця цього року, по-перше, не зруйнувати професійно-технічну освіту в цих умовах, коли деякі міста обласного значення не можуть її фінансувати, ми будемо допомагати на це з центрального бюджету і також не будемо їм передавати майно цих закладів, поки не визначимося з правильним їх рівнем управління.
І нарешті закон про професійну освіту, який, власне, продемонструє всі необхідні зміни до реформи цієї освіти в Україні. Але ви також запитали про вищу освіту. І хочу сказати, що тут ми продовжуємо реформи, які започаткував ще прийняття закону про вищу освіту у 2014 році. Вже напрацьовано ще попереднім урядом достатньо велика кількість нормативно-правових актів по тому, як посилити автономію наших університетів, академічну свободу викладачів і студентів, і головне, як збільшити їхню відповідальність за якість освіти, яку вони надають. І отут в нас є чисте поле, тому що в нас не запущене ще Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Ми це зобов'язані будемо зробити. І так само ми повинні чітко зайнятися стандартами вищої освіти. Тому що студенти поки що реформу не відчули, тому що вони не відчули реального зміну змісту. Змісту, який базується на сучасних професійних стандартах, який відповідає потребі особистості 21-го століття. Так само не в усіх університетах сьогодні адаптується, наприклад, можливість вибору студентами 25% курсів в об'ємі навчального часу. Тому тут ми рухаємося далі, але я хочу повернутися знову до гострих проблем. Бо коли ми визначали пріоритети, міністерство має дуже багато напрямків діяльності. Але пріоритетами ми поставили саме гострі проблеми. У нас система освіти потребує дерегуляції і дебюрократизації. Вибачте за ці всі ації закінчення. Але факт полягає в тому, що сьогодні, наприклад, в системі дошкільної освіти у нас охоплені діточки з віком з 3 до 5 років тільки обсягом 75% дітей по Україні. 25% залишається в такий ключовий період свого віку не охоплені дошкільною освітою. У нас сьогодні по Україні 90 тисяч дітей у чергах для того, щоб влаштуватися в дошкільну освіту. Чому так відбувається? Чому в нас не розвивається, наприклад, приватний сектор дошкільної освіти, який в усіх провідних країнах світу є серйозною альтернативою для батьків, для того, щоб вирішити проблему охоплення дошкільною освітою? Тому що в нас залишилися санітарні регламенти взагалі ще з попереднього століття, що називається. І це великі садки з великою наповнюваністю дітей, ми зараз перезатверджуємо санітарні регламенти, щоб ми могли розвивати приватний сектор освіти і маленькі дошкільні заклади, що буде сприяти працевлаштуванню мам і, головне, наданню освіті дітей. Тому ми дерегулюємо ці ліцензійні умови, ми маємо їх спростити. Те саме стосується системи вищої освіти, те саме стосується системи загальної середньої освіти. Тому що приватний сектор освіти завжди є здоровою альтернативою, і якраз в цьому приватному секторі можна запроваджувати інновації. Але коли ми говоримо про школу, то в нас є насправді драматична проблема різного доступу до якісної освіти в країні. Сьогодні сільські діти, за даними результатів зовнішнього незалежного оцінювання, мають в 10 раз менші шанси скласти успішно зовнішнє незалежне оцінювання з іноземних мов, ніж міські діти. Разом з тим, в нас зростає кількість маленьких шкіл. Що таке маленька школа? Маленьку школу можна виправдати для дитини початкової школи, і це можуть бути родинні навіть школи з дітьми змішаного різного віку від 6 до 10 років. Але зовсім іншого забарвлення набуває мала школа, коли в ній навчаються діти старших класів. І їх навчає один вчитель і англійської мови, і фізкультури, і фізики, і ще якогось предмету. І в результаті ці діти, зрозуміло, зовсім в нерівних умовах з дітьми з повнокомплектних шкіл, де є кабінетна система, де є відповідної кваліфікації вчителі і відповідна матеріальна база. В зв'язку з тим ми продовжуємо ту програму, яку започаткували
започаткував минулий уряд, давши на місця 600 мільйонів гривень на шкільні автобуси, 200 мільйонів гривень на дообладнання опорних шкіл, тепер ми працюємо з регіонами в цьому уряді для того, щоб вони доклали свою половину і здійснили такі закупівлі. Ми маємо відкрити нових до 100 опорних шкіл, які мають бути за ці кошти дообладнані. Натомість можуть органи місцевого самоврядування відкрити і більше опорних шкіл. Філософія така. Може бути реорганізована школа, наприклад, залишається тільки початкова школа, як найближче до місця проживання дітей, а діти старшої школи довозяться шкільним автобусом до опорної школи. Але це можна робити тільки тоді, коли ми покажемо батькам тих реорганізованих шкіл, що їхні діти будуть підвезені в школу з значно кращими умовами навчання, з кваліфікованими вчителями, і ці діти отримають кращу освіту. Це дуже непростий процес, але ми мусимо його робити в першу чергу не стільки і не тільки через оптимізацію видатків, а через можливість доступу до якіснішої освіти для дітей. Пані міністр, маса запитань у мене, але я бачу, що експерти хочуть ставити вам запитання. Тому перша – Ольга Балашова, вона мистецтвознавець і медіатеоретик. Так, а ще я викладач. Я просто не пробачу собі, якщо я просто не задам вам цього питання, тому що викладаю у художній академії. У художній академії, яка Київській художній академії, але, власне, це проблема всіх художніх академій, які на сьогоднішній день є в Україні, вони підпорядковуються одночасно як Міністерству освіти, так і Міністерству культури. Але насправді, знаходячись у середині процесу, мені здається, що це така сліпа пляма. Тому що ми постійно отримуємо нові розпорядження від уряду, від міністерства, так як нам потрібно змінювати нашу освіту. Але зрештою, ми ніхто, і ми навіть не знаємо і не розуміємо, куди звертатися для того, щоб якось свою реакцію на ці інновації відобразити. Да? Тому що цього зворотнього зв'язку його просто не існує. А в сфері, я впевнена, що в сфері як професійно-технічної освіти, з якої ви почали, так і у сфері дуже специфічної художньої освіти, є дуже багато речей, які неможливо вбудувати у такі загальні розлогі концепції. Тут є дуже, це надзвичайно важливо мати якусь розмову професійну з цього приводу. Чи є у вас подібні методи, да, подібна практика, ну, для того, щоб якось відповідник зробити якийсь? Да? Дякую за це запитання, тому що ми вже на нього дали навіть часткову відповідь в законі про освіту, який готували ще за буття мого в парламенті. Ми виділили мистецьку освіту як окремий сегмент, тому що це освіта унікальна. Інколи в мистецьких закладах ми маємо зовсім інше співвідношення викладач і студент, тому що там, що називається, ми маємо поштучний унікальний продукт. І саме тому ми мистецьку освіту не наполягаємо переводити в загальному під Міністерство освіти і науки. І це була завжди моя позиція, тому що вона має свої особливості. І я вважаю, що зараз в законі про освіту ми достатньо повно виписали особливості мистецької освіти для того, щоб зберегти оці підходи, тому що, на моє переконання, ми насправді в Україні маємо дуже сильну мистецьку освіту. Але ми її маємо дезорієнтувати і вивести з-під деяких дурних правил. Я зараз поясню, про що йдеться. Наприклад, і не забудьте, будь ласка, про зворотній зв'язок. Так, я завершу зворотнім зв'язком, тому що це для нас теж пріоритет. Якщо ви читали проєкт закону про освіту, ми змінили повністю правила, які пов'язані з присвоєнням вчених звань і наукових ступенів, власне, в мистецькій освіті. Тому що в нас людина може виставлятися на
прекрасних міжнародних найкращих рейтингових виставках, бути чудовим міжнародно визнаним художником, але якщо він не написав талмуд, який фактично мають писати про його доробок мистецтвознавці, він тоді не може відповідно отримати вчене звання і бути професором у мистецькій академії. Ми вважаємо, що це треба подолати, і ми змінили це у законі про освіту. Тому ми розуміємо ці особливості з приводу зворотнього зв'язку. Я не можу пригадати, щоб ви до нас зверталися у Міністерство освіти і науки, і ми не дали вам зворотнього зв'язку. Я вважаю, що питання відкритості для нас найважливіше, тому що зрозуміло, не все, що ми робимо, особливо під час такої фінансової скрути, воно може бути дуже популярне. А це означає, що ми мусимо пояснювати кожні наші кроки. Тому, будь ласка, ми готові співпрацювати. Ну як, є Міністерство освіти з нашими скриньками, наші фейсбуки, ми працюємо активно в соціальних мережах. Будь ласка, всі можливі засоби комунікації, ми готові їх використовувати. Олена Правило, Конгрес активістів культури, реанімаційний пакет реформ. Дуже дякую вам, пані міністре, дуже дякую, пані Ольго, що задали питання, тому що я хочу подивитись на культуру і освіту з іншого боку, з точки зору загальної освіти. Оскільки те, що ми побачили в процесі роботи над стратегією культури 2025, стратегією 2016-2025 року, стратегію з культури, власне питання виникло таке, а чи достатньо ми взагалі приділяємо увагу культурі в процесі освіти? І дуже часто ми звертали увагу на те, що навіть у школі, коли ми говоримо про урок мистецтва, урок музики, це завжди прирівнювалось до якихось таких не самих пріоритетних уроків, на які треба йти, для дітей навіть. І питання в іншому. Якщо ви дуже влучно помітили питання того, якщо ми хочемо сформувати оцю особистість 21-го сторіччя, да, як нову людину, яка креативно мислить, яка креативно працює, яка є підприємливою, яка є винахідливою, то, власне, тут, мені здається, дуже, дуже важливим етапом в цьому розвитку особистості цієї знайомства з культурою, власне, її власна культура. І неможливо взагалі розвинути багатогранну особистість без взаємодії культури і освіти в цілому при вихованні дітей і дорослих. І в мене таке питання. Наскільки ви тісно вже почали співпрацювати з Міністерством культури? І які взагалі ваші подальші плани? Тому що здається, що ну, виходу іншого немає. Для того, щоб реформувати всю цю систему, нам необхідно повна взаємодія. Я дуже дякую за це запитання, тому що насправді це є запитання про основу реформи. Справа в тому, що які б ми не робили зміни до кінця 2016 року, в мережі, ще в чомусь, найголовніше – це зміст освіти. Наш зміст освіти безнадійно застарів. І сьогодні весь цивілізований світ готує і наповнює зміст освіти, щоб це була освіта для життя, а не купа теоретичної інформації, яка весь час помножується. І тому, на що орієнтується зміст освіти? На формування ключових вмінь компетентностей людини 21-го століття. Що це означає? Те, що для нас зрозуміло, це там знання рідної мови, двох іноземних мов, математична грамотність, так, вміння застосувати математику для вирішення повсякденних завдань. Але це ще крім того, уміння працювати в команді, критично мислити, і серед цих переліку цих компетентностей є культурна компетентність. І це не означає, що в нас має бути додатковий предмет культура. Такої багатопредметності, як є в українській школі, вже немає ніде. У нас діти в 4 класі вивчають 13 предметів, а в старшій школі 19 предметів. Через це в них фрагментується їхня картина світу. Вони щось сьогодні вивчають на історії України, а потім будуть десь про це читати в українській літературі. Іде мова про те, що це не реформа до кінця 2016 року. Мабуть, цей уряд її розпочне, але дуже важливо її правильно розпочати і далі проводити політику по оновленню змісту освіти. Культурна компетентність має йти з 1 класу і до кінця здобуття повної загальної середньої освіти. Через правильні тексти, які даються дітям для читання, через можливість на базі школи брати участь в усіх гуртках і розвивати ті таланти, які притаманні, чи дитина має, наприклад,
такі можливості і такі таланти, що для неї потрібна хореографія, комусь потрібно малювати. І все це треба випробувати в процесі початкової школи, коли саме той вік, коли дитина має розвивати свій емоційний інтелект. Це зовсім інші підходи. Окрім того, що нам треба поміняти зміст освіти, і ми розпочали роботу над новими стандартами освіти, нам треба навчити для цього вчителів. І я думаю, що це найбільший виклик, який у нас сьогодні є – український учитель. Тому що впродовж багаторічного заощаджування на українському вчителеві ми відкидаємо від цієї професії талановитих молодих людей. І це великий виклик, який стоїть перед нами, якщо ми хочемо робити реформу. Бо ви можете написати чудовий компетентнісний зміст, нема вчителя, який вміє і розуміє, яким чином це викладати, і вся реформа тоді йде на смарку. Єгор Стадний, аналітичний центр СЕДОС. Лілія Михайловна, дякую дуже. Я ознайомився з планом дій на 2016 рік, і мені імпонує дуже сильне розвантаження в плані ліцензування і акредитації. Це справді необхідно. Проте мені здається, що ви повторюєте ту ж саму помилку, яку зробили 2 роки тому в попередньому уряді. Про що йдеться? Ви спочатку ставите розвантаження ось цієї паперової роботи і контролю, а потім ви ставите запуск моніторингових систем і систем збору даних і аналізу їх. Так не буває. Тому що розвантаження, ось скасування всіх цих папірчиків, воно відбувається як наслідок запуску моніторингових систем, як наслідок запуску програмного забезпечення специфічно. Наприклад, можемо зупинитися на вищій освіті, тому що мені особисто вона близька як аналітику. В сусідній Польщі запустили, я впевнений, що ви про це чули, запустили механізм відслідковування траєкторії випускників на ринку праці. Не через довідки наші трагікомічні, не через анкети і так далі, через автоматизований механізм, програмне забезпечення, коли синхронізували 2 бази даних освіти і базу даних страхових внесків. І після такої експозиції Єгор Стадний сформулює саме запитання після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова», при центральному мікрофоні Лілія Гриневич, міністр освіти і науки, і запитання формулює Єгор Стадний. Власне, у нас є пропозиція у аналітиків, щоб ми нарешті розпочали роботу над 2 базами. Перша – це, власне, відслідковування траєкторії випускників на ринку праці, і тут є міністр соціальної політики, бракує міністра фінансів, насправді, тому що це мають робити 3 міністерства. І друге – це запуск повального національного анкетування всіх студентів, які є в переважній більшості країн ЄС, а в 7 країнах це впливає на фінансування ВНЗ. І рано чи пізно все одно до цього треба дійти, але починати краще заздалегідь, тому що такі системи розпрацьовуються 1 або навіть 2. Дякую за це запитання. Перш за все, Єгоре, ми готові для такої співпраці і виділити час, і зробити спільний план дій. Ви знаєте, що ми зацікавлені в цьому. Але я хочу повернутися до вашої попередньої тези, коли ви кажете, що це може бути помилкою, що до запуску електронних баз ми дебюрократизуємо процес. Ви знаєте, я думаю, що це треба робити одночасно, тому що, щоб правильно зробити саму базу і що вона має збирати, ми повинні зрозуміти, які сьогодні папери повністю з різних рівнів управління надходять в школу. От директори пересічної школи кажуть, що впродовж року їм треба дати відповідь на 1000 інформаційних запитів. От пересічно. 1000 інформаційних запитів. Про що ці запити? І так, відповідно, коли ми робимо, готуємо до аналітичної інформації певну систему, а зараз така база, як ви знаєте, є, її треба удосконалювати, її треба доробляти. Так само, як і база ЄДЕБО, це є єдина державна база з питань освіти. Тобто у нас є бази, з якими треба працювати. Але що би мені, як міністру, хотілося? В першу чергу, база, вона ж не самоціль. Вона має обслуговувати людей і робити життя для них простішим і доступнішим.
І оце є основна мета існування будь-яких електронних баз. А ще нам потрібно приймати усвідомлено рішення. А для цього потрібна певна освітня аналітика, де ми можемо відслідковувати певні тенденції. І тоді ми базуємося на якихось доказах, коли приймаємо певні рішення. Я дякую Лілії Гриневич, міністру освіти і науки, за участь у програмі «Свобода слова».